2015 рік повстанської звитяги. У цьому контексті Департамент розвитку інфраструктури, транспорту і туризму Тернопільської обласної державної адміністрації організував прес-тур Бережанщиною. Міжнародна конференція «Українська повстанська армія», фотовиставки в Бережанському краєзнавчому музеї, панахида на могилі Івана Гавдиди. Найяскравішою подією прес-туру стало відтворення останнього бою повстанців поблизу хутора Лози. 55 років минуло, як відбувся останній бій повстанців у Лозовецькому лісі на Бережанщині. Місцеві жителі згадують, на облаву приїхали десятки озброєних до зубів НКВДистів, щоб спіймати трьох невловимих підпільників УПА. В результаті цього бою Петро Пасічний та Олег Центнарський загинули, а Марія Пальчак сама себе поранила, щоб вона намагалася закінчити життя самогубством, щоб уникнути полону радянського полону. Студенти Бережанського агротехнічного коледжу відтворили події останнього бою. Окрім сценічного дійства, відбулася панахида за загиблими повстанцями, а ще спеціальне погашення пам'ятного конверта. Кожне дійство історичне, яке ми робимо, ми стараємося ще відновити, щоб залишилося в пам'яті, саме через прості конверти, які ми саме придумуємо. Але використовуємо марки пошти і, ну, можна сказати, популяризація своєї пошти, нібито, виходить. І в той самий час тих подій, до яких присвячені то чи інші ті видання. Мене дуже вразили оці, ну, не події, а дійства, які тут відбувалися, тому що студенти агротехнічного університету, вони зуміли передати, я уявляю, вони, напевно, багато тренувалися, ну, репетиції в них були, але їм вдалося передати оцей дух того часу, отих молодих людей, які зуміли, які поклали, віддали своє життя, в принципі, за те, щоб ми сьогодні могли бути тут. Учасникам прес-туру озвучили інформацію про документи, знайдені в бідоні 9 березня 2014 року, архів реферантури СБУН. Вони побачили світлини і документи з кримінальної справи учасниці останнього бою Марії Пальчак. Співробітники Бережанського краєзнавчого музею анонсували тиждень повстанського кіно, який триватиме з 20 по 25 квітня. Сторінки української звитяги і повстанської армії, і раніших часів – це ще один напрямок розвитку туризму. Адже ми розуміємо, що ці туристичні тури можуть бути цікаві як і для нашої молоді, так особливо для молоді з цілої України. До учасників прес-туру приєдналися гості зі Львова, Києва і Бердичева. Насичена програма, конструктивні діалоги про розвиток туристичної галузі на Тернопіллі, відзначення року повстанської звитяги. Наступний прес-тур на Збаращину.